Валентина Миколаївна – мешканка Новопілля. Каже, як і більшість односельців, топить газом. Так економніше. У мене грубка є, але ж вона там погано, ну, вже стара, давня. Дорого, ну, я так, наприклад, мені газом вигідніше, я субсидію отримую. Тим часом місцева лісосмуга значно порідшала останнім часом, розповідають мешканці села. Раніше було ще з посадку, як летиш по дорозі, як ошпарений, щоб ніхто не вискочив. Я поймаю прекрасно, що тебе топиться. І мені зараз страшно представити, що на той год нас жде. Де люди беруть дрова? Вони ж дорогущі. Купляють, сонечко. От мої сусіди, вони купляють. Що син перевезе, на ніч включають котел, а в день палять дровами. Чую, що десь пила робота, розумієш? Там понад посадка, понад каналом, посадка. От вони і шурують на той стороні села. І там стара дорога, і посадка йде аж до траси. Селяни купують, а чорні лісоруби випилюють і потім утридорого їм же і продають. Упевнені мешканці. До чорних лісорубів ставлення однозначне. Негативно, звісно. А як я можу відноситись, якщо в нашій Новопільській ОТГ вирубують і гроші собі в карман беруть? Так виходить? Пиляємо дерево і топимо, і купляємо угля. Тонна угля і ну от, дерево. Купляємо, в прошлому году купили 6 складометрів, по 7-700 купили. А дров виходу немає, тому що топимо, ну і сидимо, і газом топимо, і цим топимо, сидимо у холоді, тому що, ну а що робити? Такі сильно ціни великі. Саме тут невідомі спиляли близько 2000 дерев. Сума збитків незаконної вирубки склала майже 11 мільйонів гривень. Матеріали направлено до відповідних органів, зазначають Держекоінспекції. Вирубка лісу, вона шкодить не лише екології, вона шкодить і технічному пристосуванню безпосередньо насаджень. І якщо ми говоримо про лісосмуги, то це шкодить, звичайно, і щодо доріг з засніженням, і щодо того, що порушується потім зберігання снігового покриву на полях, які розділені цими смугами. І вирубка ця є жодного разу незаконною, тому що на неї необхідний дозвіл. Є породи дерев, які неможливо зрубувати, є безпосередня експертиза, чи можна робити цю вирубку, тобто чи є це вже сухостій, чи це дерево живе, молодняк, насадження. І відповідно від цього можна відштовхуватися і щодо шкоди. За незаконну вирубку лісу передбачена адміністративна та кримінальна відповідальність, нагадують юристи. Якщо ж ми говоримо, що шкода нанесена суттєва, тут однозначно буде наступати кримінальна відповідальність. Тут відповідальність буде сягати вже як не лише штрафи від 17 тисяч гривень, так це можуть бути і адміністративний арешт до 6 місяців, це може бути і обмеження волі, і навіть позбавлення волі від 3 до 5 років. Вікторія Добровольська, Денис Захаров. Цей день.